На обласний турнір зі стріт-воркаут до Рахова з'їхалися 45 найсильніших атлетів краю та ще деяких міст Західної України. Відкрили чемпіонат судді змагань, які продемонстрували свої вміння і навички у цьому виді спорту, а заразом аргументували своє перебування у складі арбітрів. Курсанти ж змагалися у 8 номінаціях – силовий фрістайл, віджимання від брусів з додаванням ваги плюс 48 кілограмів, підтягування на перекладині з додаванням ваги плюс 32 кілограми, виходи силою на дві руки, віджимання в стійці на руках, підтягування на одній руці, утримання елементу передній віст на час та утримання елементу стяг на час. Якщо брати фрістайл, то це є критерії певні. Критерії – це силова частина виступу, динаміка, артистизм та комбінації. Це все є критеріями, воно все оцінюється, сумується в один бал або розвивається по балах і сумується в один бал і виставляється. Фристайлі головне – це твоя сила, твоє вміння контактувати з публікою та набір твоїх елементів і вміння їх правильно поєднати. Якщо це стосується базових дисциплін, то це якість, частота та кількість. Чим більша кількість, тим, відповідно, вищий результат. Хлопці практично з кожного регіону Закарпаття та ще деяких міст Західної України прийшли, щоб продемонструвати свої здібності. Організатори ще до початку змагань відмітили дві команди – з Ужгорода та Великого Бичкова. У цих населених пунктах, з їхніх слів, стріт-воркаут розвивається чи не найкраще в регіоні. З Великого Бичкова вони багато часу мають, аби вкладати в даний напрямок. Хлопці з Ужгорода – більше місто, більше занять, більша діяльність. Так як ужгородські хлопці, я в тому числі, ми ведемо більш популістичну діяльність. Тобто не лише змагаємося і тренуємося, а ще розвиваємо цей напрямок. Наша мета, щоб цей напрямок був у всіх населених пунктах Закарпатської області, аби Закарпатська область у цьому напрямку була найсильніша. По якій причині? По тій причині, що цей напрямок дає людям розвиватися не лише фізично, а й інтелектуально і розвивати свої менеджерські здібності. Серед переваг цього виду спорту варто назвати також його доступність, адже знайти турнік не так важко. А далі все залежить від наполегливості та сили духу атлета. Це самий доступний вид спорту. Даже можливо і без турніків, без брусів на полу займатися, віджиматися. Це самий доступний і в цьому його унікальність, його напрямку, в тому, що будь-яка людина може займатися цим. В обласному турнірі з воркауту переможні місця між собою розділили. В номінації «Силовий фрістайл» перемогу отримав Копина Зіновій з Великого Бичкова. В номінації «Утримання елементу стяг на час» Ганич Василь з Ужгорода. Підтягування на перекладині з додаванням ваги плюс 32 кілограми Станів Іван зі Львова. В номінації «Віджимання в стійці на руках» Йовні Дмитро з Ужгорода. Виходи силою на дві руки, підтягування на одній руці, утримання переднього вісу Костів Павло з Червонограду. Віджимання від брусів з додаванням ваги плюс 48 кілограмів Литвин Олександр з міста Дубляни. Саме ці атлети поїдуть на чемпіонат України і боротимуться за можливість представляти нашу країну на міжнародній арені.